Вітаю з вами, Трускавець онлайн. Сьогодні ми знаходимося в центральній частині міста Трускавець, однак в дуже занедбаній території біля старого напіврозваленого будинку. Цей будинок ні мешканці, ні сусіди не можуть пригадати, в якому році він насправді був побудований. Колись це ще була стара польська стайня, згодом це за часів вже незалежної України це став своєрідний гуртожиток для місцевого відділення поліції. Тут поселили людей, які багато років тут прожили. Це було комунальним фактично майном і це приміщення, однак ніяких ремонтів тут не робили, будинок напівзруйнований, фактично він ще з 93-го року визнаний ветхим, але люди продовжують жити тут, їх не відселяють, вони скаржаться на страшні житлові умови, вони бояться взагалі того, що будинок може зруйнуватися і похоронити їх під собою. Мешканці цього будинку багато років б'ють на сполох, сьогодні вони вкотре хочуть звернутися до всіх можливих інстанцій, в тому числі навіть до президента України, задля того, щоб їхню проблему почули і вирішили. Якби він пішов, то поможе. А що він хотів? Не слухати не хочу. От там, бачите, все пусто. А от там все пусто. Ми, жителі цього будинку, звертаємося до президента України Зеленського Володимира Олександровича і до обласного, до депутата Верховної Ради, щоб подивилися, в якому ми будинку живемо, які маємо вигоди в цьому будинку, чи можна довго жити в цьому будинку. Допоможіть нам, дайте нам нову квартиру, хай тут зроблять ремонт або знесуть, хай знайдуть нам якесь пристойне житло. Скільки ж років ми так будемо жити? Звертаємося до кого тільки можна. Я живу тут з 1964 року, і кожен рік нас хотіли виселити. Але ще був Панков, то сказав, що не треба той дом виселяти, бо його не видно з дороги, що він такий страшний. І всі мери так і казали, що не треба. А як не аварійний, то поставили ветхий, а ветхий не ремонтується. І ми нікого, ні до кого не можемо допроситись допомоги.